у тривогу, без страху. Під час атаки росіян 19 квітня, коли у Дніпрі постраждало декілька будинків, Тимофій не зміг бути осторонь. Поїхав на місце події, бо каже… Україна – це як одна сім'я велика. 14-річний Тимофій допомагав рятувальникам, розносив їжу та заспокоював постраждалих. Я тоді взяв штаби, розгорнув також, звернувся до людей через телеграм-канал, те, що нам потрібні батончики. І приїхала жіночка, дякую їй, вона дуже багато батончиків привезла, чай, цукор, каву. І люди також приносили допомогу, і це дякую їм. Рік тому Тимофій так само допомагав рятувати людей, але вже біля 118-го будинку на Перемозі. Хлопець саме їхав на велосипеді неподалік, як один з його під'їздів зруйнувала російська ракета. Прийшов в себе, завдяки, там крик людей дуже було сильно чути, як з-під завалів люди кричали, і там зразу зорієнтувався на місці. Разом із рятувальниками допомагав ліквідовувати наслідки прильоту, переносив постраждалих, попереджав мирних про небезпеку. А ще… Приїхало дуже багато волонтерів з палатками і ДСНС зі штабом. Я тоді допоміг розгорнути штаб і розгрузити гуманітарку з фургонів волонтерів, готували чай, каву. Воду розносили, бутерброди. Тоді Тимофій отримав відзнаку рятувальників. Зараз же – подяку від міської ради. Це наш такий дитина, міський герой, який своїм прикладом дуже показує позицію всіх дітей України відповідно до того, як вона вихована в освітніх закладах Дніпра, як опікується патріотичним вихованням дітей, наскільки вони свідомі. Юний герой навчається у ліцеї номер 130. Його класна керівниця розповідає, вся родина хлопця також волонтерить. А сам Тимофій? Він завжди відрізнявся тим, що він хотів бути в гущі подій, десь проявити себе. Дитина така вихована, розвинута, цікавиться багато чим, творча, креативна. Ну такий він. Він герой у нас, справді. Але ж все рівно ми переймаємося його здоров'ям, його навчанням. Вчиться він добре, навіть відмінно. У майбутньому Тимофій мріє стати рятувальником і працювати у мирній, незалежній Україні. Каріна Зейналова, Євген Гаценко, Open News, телеканал «Відкритий».